є таке слово трудяга. От він був дуже працьовитий і дуже швидкий, там постійно не сидів на місці, допомагав іншим. Ну, це була дуже хороша людина. На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим 46-річним матросом Миколою Кухарцем. За інформацією Рівнеради, чоловік народився у Рівному, навчався у місцевому ліцеї, потім здобув фах електрика. Працював на різних роботах, зокрема і за кордоном. Це людина позитив. От він завжди посміхався, що би не сталося. Добре, погане. Він завжди з хорошим настроєм, завжди з оптимізмом і... В останній телефонній розмові я так чекаю відпустку, дуже хочу прийти всіх вас побачити, і ми обов'язково переможемо. На початку повномасштабного вторгнення чоловік хотів добровольцем вступити до лав Збройних сил України. Втім, у територіальному центрі комплектування йому відмовили. Мобілізували Миколу Кухарця в листопаді 2022 року. Спочатку він проходив військові навчання у Сполученому Королівстві Великої Британії. Пізніше відправився на фронт. Це моєї колеги син. Ми дуже любили його і поважали. Він хоч і не був нашим працівником, але дуже приходив часто на допомогу. Особливо, як почалася війна. І допомагав закладу з влаштуванням сховища, бомбосховища. І взагалі ми його дуже любили і поважали. І маму теж його. Загинув Микола Кухарець 22 грудня торік під час бою на Херсонщині. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.